Доброго вечора. Ми у прямому ефірі. Це телепередача «Під градом змін». Ви дивитеся «Громадська Волинь». У студії журналістка Марія Доманська. Як ми анонсували, сьогодні ми будемо говорити знову ж таки на дві теми. У першому блоці присвятимо увагу власне об'єднаним громадам, які утворилися на Волині і вже пройшли вибори, і сьогодні функціонують. І нас власне буде цікавити те, як вони функціонують, як живуть і що буде далі з ними. У другій частині будемо цікавитися тим, як живуть переселенці з Луганщини та Донеччини. А між двома частинами традиційно буде огляд подій від четверга до четверга. Нагадаю, що ми виходимо в ефір завдяки фінансовій підтримці Міжнародного фонду відродження. І, власне, щоб більше дізнатися про те, як живуть наші нові об'єднані громади, а на Волині їх таких 5, ми запросили у студію Анатолія Пархом'юка, керівника Офісу реформ у Волинській області. Добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть, що зараз роблять наші об'єднані громади? Власне, я назву це Устлузька, Зимненська, Голобинська, Велицька та Смолихівська. Якщо правильно, та я не помиляюся. Голобська. Як живуть вони зараз? Як доживатимуть до кінця року? І що буде далі? Ну, ви правильно сказали, що в нас було на Волині створено 5 об'єднаних територіальних громад. Цікаво те, що вони різні за своєю структурою. В нас є приклад міської об'єднаної територіальної громади, тобто громада і навколишні села, які об'єдналися навколо міста Устилуг. У нас є приклади сільських об'єднаних територіальних громад, це Зимнівська, Смолигівська і Велицька. І в нас є приклад селищної об'єднаної територіальної громади. Це якби цікаво в тому плані, що скрізь може виставляти різні рівні управління, і це такий цікавий і показовий факт для інших територіальних громад, які є в області. Що стосується того, що вони зараз роблять? Перший крок, який ці громади зараз здійснюють, це після оголошення результатів виборів вони проводять перші сесії. На сьогодні вже в усіх громадах пройшли перші сесії об'єднаних територіальних громад, де вони вибирають для себе керівні органи, тобто виконавчі комітети, створюють депутатські комісії, розподіляють повноваження, здійснюють ті документальні і правові кроки, які необхідно для того, щоб зареєструвати об'єднану територіальну громаду, не як територіальну громаду, а орган, виконавчий орган об'єднаної територіальної громади, тобто раду і виконавчий комітет, як юридичні особи. І, власне, саме в цьому процесі проявляються на сьогодні неузгодженості нашої законодавчої бази і досить таки так дуже в короткий стислий термін. Ми працюємо і з депутатами Верховної Ради, і безпосередньо з комітетами Верховної Ради, і з експертами асоціації міст, які там в Києві вже передають ці пропозиції для того, щоб внести зміни в законодавче поле, щоб спростити ці процедури, які стосуються, будемо так говорити, реєстрації органів виконавчої влади об'єднаних територіальних громад як юридичних осіб. Ми раніше вже в нашій телепередачі піднімали тему децентралізації, говорили про рівні, та, які будуть, але давайте ще нагадаємо нашим глядачам. Є голова громади, так? Він призначає старост, так? Поясніть, як виглядатиме цей орган керування, та? Якщо зараз, наприклад, це є там голова, є рада, і є ну, вони формують так, там, комісії депутатські, і є виконавчі комітети. Як тепер буде? Я хотів би торкнутися тієї нормативно-правової бази, яка регламентує на сьогодні діяльність об'єднаних територіальних громад. Перш за все, вони були створені на базі закону про добровільне об'єднання територіальних громад і, відповідно, інших там підзаконних актів, методики формування спроможних територіальних громад. А далі, коли громада вже створена, відповідно, вона послуговується нормативно правовим документом, який називається «Закон про місцеве самоврядування». Там на сьогодні виписано, як має бути організовано місцеве самоврядування. Що стосується старост, про які ви говорите, то старости якраз передбачені законом про добровільне об'єднання територіальних громад. Тобто в об'єднаній територіальній громаді є ті виконавчі органи і ті управлінські структури, які передбачені законом про місцеве самоврядування. Тобто є голова громади, є обирається радою виконавчий комітет, радою, не головою призначається старост, а рада затверджує спочатку положення про старост і пізніше має оголосити вибори старост. Але оскільки
ще ці вибори не оголошені, бо тільки закінчились вибори об'єднаних територіальних громад, і самі громади ще не є зареєстровані на сьогоднішній момент, то в законі така є норма, яка дає можливість тим сільським головам, які раніше були в тих сільських радах, які приєдналися до центральної садиби, якщо так можна сказати, до центральної, до адміністративного центру об'єднаної територіальної громади, вони мають право виконувати обов'язки староста. До наступних виборів, так, я так розумію. До того, ні, не до наступних, до того часу, поки об'єднана територіальна громада не оголосить вибори старост. Тобто оголошення виборів старост – це компетенція об'єднаної територіальної громади. Тобто це але місцеві… Якщо я не помиляюся, все ж таки будуть вони чекати цих 2 років, тому що через 2 роки, якщо, ну я десь так читала в ЗМІ, вибори пройдуть за кошти держави, а якщо раніше, то вже за кошти самої громади. Так, є бути такі нюанси, коли там говориться про перші вибори, коли говориться про повторні вибори і принципи фінансування цих виборів. Це вже виборче законодавство регламентує. І тому, як на мене, то, напевно, будуть праві голови об'єднаних територіальних громад, що будуть переконувати своїх депутатів, що саме такі рішення треба приймати разом із черговими виборами, які будуть відбуватися для того, щоб економити, будемо так говорити, кошти громади. Бо якщо оголошувати вибори зараз, то треба затрачати кошти свої, місцевого самоврядування, не державні, а свої. Тобто в нас буде голова громади, будуть старости, буде рада і буде виконавчий комітет. І буде виконавчий комітет. Крім цих виконавчого комітету, буде апарат відповідний, який буде, це в залежності, знову ж таки, від того, які є об'єкти на території громади, чим вона має управляти. Треба спеціалістів, які будуть займатися освітніми процесами, наприклад, охороною здоров'я, комунальними якби питаннями, які до цього не були властиві нашим сільським радам, бо вони цими не займалися питаннями. Цим займалися районні адміністрації. Так, відповідно, це була їхня компетенція. А на сьогодні, як вже в попередніх програмах на цю тему спілкувалися, що об'єднані територіальні громади отримують такі ж повноваження, як міста обласного значення. Ага. Якщо в нас є місто Луцьк, Володимир-Волинськ, Нововолинськ, і Ковель, міста обласного значення, тобто ці об'єднані громади будуть мати такі самі повноваження. Так, тільки зрозуміло, що по масштабах вони будуть трішечки менші. Якщо в місті Луцьку є, наприклад, управління охорони здоров'я, де працюють люди, бо є багато лікувальних закладів, там центрів медико-санітарної, центрів первинної медицини і так далі, то в об'єднаній громаді там буде якийсь фельдшерсько-акушерський пункт чи ще якісь інші моменти, якщо громада потягне якісь стоматологічні там кабінети і так далі, то це все не треба цілого управління, це може бути одна людина, яка буде за це відповідати. Тобто по масштабу це буде трішечки менше, але по повноваженнях це буде таке саме. Ну, і я так розумію, що в першу чергу це позначиться на їхньому бюджеті. Позначиться і на надходженнях до бюджету, позначиться і на видатках, які треба буде нести. Тому що коли ми говорили про концепцію місцевого самоврядування на початках, коли тільки приймався закон про добровільне об'єднання територіальних громад, то в 2014 році, я просто нагадаю, хто, можливо, забув, були зміни до бюджетного кодексу. І в цьому бюджетному кодексі були передбачені ті кошти, які мають залишатися в об'єднаній територіальній громаді після того, як вона об'єднається, але там ще написано у відповідності до перспективного плану цієї громади. Тому що перспективний план формувався так, щоб ці громади були більш-менш спроможні брати на себе ці делеговані повноваження і змогти їх реалізовувати. І, власне, ці зміни до бюджету якраз стосувалися тих податків, які мають залишатися на території об'єднаної громади. Це стосується 60% податку з доходів фізичних осіб і багато інших податків, які будуть саме тою базою для того, щоб здійснювати ці повноваження. І фактично об'єднані громади самі будуть зацікавлені приманити до себе інвестора, абсолютно підприємця, та, який буде вкладати гроші в їхній ж бюджет і, відповідно, дасть можливість їм. Ви абсолютно праві. Тут не тільки вони є зацікавлені, а вони згідно закону відповідають за регіональний розвиток, тобто відповідають за розвиток своєї території. Якщо раніше всі дивилися, оглядалися на обласну адміністрацію, чи прийде інвестор, чи не прийде, то тепер громада буде сама зацікавлена в тому, щоб створити такі умови, щоб до них прийшов інвестор. А коли він прийде, коли інвестор побачить, що прозорі правила гри, що є інфраструктура, яка дозволяє йому тим чи іншим якби процесами займатися, якимись виробничими і так далі. Але ми говоримо не тільки про якихось великих інвесторів, ми говоримо і про звичайних підприємців, які працюють на цій території, тому що по чуть-чуть, і це наповнення до бюджету. Ми не говоримо про якісь там величезні суми,
ними, навіть коли на території залучено декілька підприємців, вони працюють системно, надають якісь послуги, сплачують податки, створюють робочі місця. Це перспективний розвиток для громади. Ми з'їздили у гості до однієї об'єднаної громади, в Зимненську громаду, подивилися, як вони живуть, поспілкувалися з головою громади, сходили в бібліотеку, школу, в будинок культури. Ну, поглянули і послухали їхні сподівання, та що вони очікують від децентралізації, чи взагалі розуміють, що це таке. Я пропоную зараз нашим глядачам подивитися цей сюжет. Там, власне, випливе теж багато цікавих питань, і ми, власне, продовжимо після перегляду сюжету. Дивимося. У вас же є нова громада, одна з п'яти в області. Ми очікуємо тільки хороше, тільки все добре. Ми будемо багаті, тому що всі податки, які будуть надходити, все буде в нас, на місці, в сільській раді. І ми будемо розпоряджатися своїми грошима. Чи нам на дорогу, чи нам на опалення, чи нам на ремонти. Буде багато робочих місць нових, так як планує голова і депутати. Ну, має бути тільки все добре. Ми очікуємо тільки, що все буде добре. Уже сили об'єднані були, тут вже люди. Я працівника сільського господарства. Вітали фермерів. Прибираємо самі. З 90-х років, як почалася це все уборка, самі прибираємо скрізь. Сам техпрацівник, сам директор, сам все. Такий стан сільських рад, як він, звичайно, потребує змін, бо починаючи з 2000-х років всі функції простих елементарних адміністративних послуг, які у нас були, в нас їх потихеньку забрали на район. І ми получалися наша сільська рада, наша взагалі всі сільська рада, функцій небагато, і грошей ще менше. І виходить, що процентів 80, якщо не помилюсь, сільських рад. Це сільські ради, які працювали тільки на свою зарплату. Великих об'ємних робіт не робили, а ці все, що робилося, це були за рахунок якихось додаткових коштів, які залучалися. Хто активніший був, то з якихось грантів заробляв, хто пасивніший могли дати з районного бюджету там чи з обласного, а хто нічого не робив, то нічого не мав. Ну, як почув, що мають бути ці зміни громадські, ці об'єднання громад, якби зініціював. Пішов до людей, до сільських рад, спочатку з сільським радом, з головами поспілкувався, вони підтримали. Ідею я, щоб не погіршувати умови надання адміністративних послуг, запланував, і, до речі, вже зараз будемо реалізовувати проєкт по облаштуванням центрів, філії центрів надання адміністративних послуг по кожній колишній сільській раді. Тобто буде адміністратор сидіти і староста. Не будемо створювати в кожному селі старосту, бо це воно недоцільно, це дуже багато. Людей буде користі з них невеликої, а так буде староста, який буде займатися господарськими питаннями на місцях, і буде адміністратор ЦНАП, який буде отримувати всі документи, звернення на місцях, щоб вони з цих сіл не їздили до нас, а там на місці вони цю інформацію обробляли. Максимально, що стосується нас і старост, уповноважимо вирішувати питання, навіть дамо їм початку якісь довідки, такі от, що люди привикли отримувати задачами, а ми будемо, власне, більше займатися розвитком громад, проектами, розвитком освіти, шкільної, дошкільної, медицини.
що очікуємо від об'єднання громади? Ну, звичайно, що покращення. Покращення матеріального становища, збільшення, можливо, фінансування для потреб, які такі є нагальніші, от, для ремонту приміщення, для обладнання ігрових кімнат, для закупівлі канцтоварів, іграшок. От таке, що необхідно для дітей, для роботи працівників, для педагогів. Може, у вас якась мрія є щось таке зробити? Чого? Ну, мрія в нас, от, наприклад, в усіх працівників і батьків, в нас як є двогруповий садочок, приміщення типове. Не заплановано було приміщення для ігрової зали, для актового залу. І якщо проводити батьківські збори, свята, от більше збирати, запрошувати батьків, в нас нема приміщення. От наша мрія – це актовий зал, актовий спортивний зал. І скажіть, діти, вони тільки з села Зимна, чи вже з тих сіл, які приєдналися? Ні, ще в нас діти від нашої Зимнської сільської ради, ще не з громади, а з сільської ради. Ну, зараз в громаду війшли три сільських ради, і Бубнівська, Лютничівська і Зимнівська. В Лютничівській сільській раді є садочок, в Бубнівській сільській раді садочок є також, але він ще в процесі ремонту. Майбутнє запланували ми багато змін. Ми зробили проєктів, написали вже 13. Написали 10 проєктів, подавали на фонд регіонального розвитку державний, але якась дивна ситуація вийшла, бо сказали, подавайте все. Тоді сказали, що те, що до мільйона не пройде, хоч в положенні про це. Ну, фонд не написано, що там до мільйона чи до мільйона. То два проєкти вже відсіялося. Це по вуличному освітленню в нас по двом селам. Тоді залишилось 8. Тоді вже, коли приймалося рішення, ще 5 відсіялося. Це проєкти на 8,8 мільйонів гривень. Були виконані проєкти. Прийняті документи. Сказали, що все good, все нормально. А в результаті приходимо, кажуть, вибачте, дороги не йдуть. Хоч не йде в тому положенні, не написано. Почається з 10 проєктів, які ми підготовили і подавали, 7 відсіяли. А 3 ще? А 3 залишилися. Це таке сприяння об'єднаним громадам. Якби в мене в планах або підключити народних депутатів, щоб допомагали. Ну, це ж ненормально. Ми сьогодні об'єдналися для того, щоб покращити інфраструктуру. А та інфраструктура, яку ми хочемо покращити, у нас якби відсівають, бо ви не так, ви не то. Це я ж взагалі категорично не сприймаю, і ми будемо до народних депутатів. Сьогодні був у мене помічник, ми якби працювали в тому напрямку, і будемо напряму тоді звертатися в Мінрегіонбуд. Просто люди не зрозуміють, що це за таке децентралізація і підтримка об'єднаних громад, коли ми готові і повністю пакет документів зробили, який нам треба для того фінансування, їх взяли. Порізати. Саме більш незрозуміло, це от навіть кину камінь в сторону законодавців, що вони кинули нам якби кістку, об'єднуйтесь, закон прийняли, а тих підзаконних і інших законів, які мали вже власне врегульовувати питання роботи тих громад, по сьогоднішній день нема. Ми є прикордонна зона, тобто є можливість залучати іноземних інвесторів. Друге, ми є приміська зона. Приміська зона, і це дозволяє розраховувати на робочу силу. У нас є є населення, яке готове працювати. Пана
Анатолію, звучала от проблема від В'ячеслава Католика про ці закони, та як зареєструвати територіальну громаду новостворену, навіть не знають, як зареєструвати шлюби тепер. Типу, що зараз відбувається? Ви моніторите законодавство і чи врегулюється це найближчим часом питання? Хочу сказати так, що дійсно процес децентралізації і саме цей процес формування об'єднаних територіальних громад дуже стислі в часі. І відбувається паралельно і зміна законодавства під ці процеси, які є, і одночасно відбувається сам процес. І ми стикнулися з такою проблемою разом із цими об'єднаними громадами, що коли після перших сесій нам необхідно було зареєструвати, і на сьогодні існувала одна законодавча база, а для об'єднаних територіальних громад, як юридичної особи, не було, будемо так говорити, до кінця врегульовано цю процедуру. Для господарських підприємств, там, для інших фізичних, юридичних осіб це було врегульовано, а саме для органів влади це не було розписано. І державні реєстратори, вони не хотіли на себе брати відповідальність, щоб якби йти на зустріч і шукати ці механізми, як це все врегулювати. Ми збирали неодноразово і наших реєстраторів тут в області, спілкувалися з ними і в районах, шукали різні варіанти, спілкувалися з нашими колегами з інших регіонів України, Мінрегіон. Десь 2 місяці тому, бо ми передбачали, що така процедура буде. Ми від кожної об'єднаної територіальної громади підготували такі листи, тому що експерти Асоціації міст України, знаючи, що така проблема виникне, вони підготували пропозиції до Верховної Ради про зміни в законодавство. І саме ці листи і тиск Асоціації міст до Верховної Ради заставили якби депутатів розглянути ці документи, і ці матеріали були подані на комітети, пройшли розгляд в комітетах, і вже минулого тижня закон так званий 3106, який саме врегульовує ці процеси реєстрації, був прийнятий в першому читанні. Ми думали, що він буде прийнятий ще швидше, як за якоюсь скороченою процедурою, але нам обіцяють, що на цьому наступному пленарному тижні буде вже остаточно, вже перше читання пройшов, внесуть якісь там поправки і вже його приймуть. Тобто в територіальних громад вже розв'яжуться руки. Мало того, цей закон передбачає не тільки питання реєстрації, а спрощення всієї процедури. Тому що в нас виникла ситуація, коли до об'єднаної територіальної громади входять декілька колишніх сільських рад, і що з ними робити? Якщо йти шляхом ліквідації цих сільських рад, то якщо в цій сільській раді, а такі варіанти є, можливо, на Волині немає, а в Україні є, що ці сільські ради свого часу, можливо, створили якісь комунальні підприємства або ще якісь речі, то виходить, що треба всю систему ліквідовувати. А не може бути такого, треба, щоб була наступність, треба, щоб механізм функціонував, бо так можна розвалити взагалі державне управління і місцеве самоврядування, яке не буде функціонувати. Тому саме цей закон якраз врегульовує абсолютно всі нюанси і деталі того, як має функціонувати і реєструватися об'єднана територіальна громада, її виконавчий орган, виконавчий комітет. А які ще треба закони, окрім цього, такі нагальні, щоб їм жилося вже хоча б спочатку? Наразі вони живуть в тих, так відрегульовано законом про добровільне об'єднання територіальних громад і тими змінами до бюджетного кодексу, що наразі ці громади живуть за тими бюджетними розкладами, за тими бюджетами, які прийняті до кінця року. Тобто до кінця цього року вони живуть за тим самим бюджетом, за старим бюджетом, однозначно, тому що поки що вони ще не створили ні виконавчих органів, ні штату не набрали, який треба ще там заробітну плату платити, нового штату. Ну і те ж саме стосується податків, я так розумію. Так, і податки ще не надходять, тому що це все буде з 1 січня. Для цього вже на в четвер минулого тижня були прийняті декілька проєктів закону, вже остаточно були прийняті, які регламентують. Перше, зміни до бюджету в частині перерозподілу фінансів, які надходять за надання адміністративних послуг. Тобто громада тепер буде багато послуг, ті, які раніше надавала держава, надавати самостійно. Якраз цей закон регулює ці процеси. З іншої сторони, є закон, який врегульовує зміни до бюджету, який стосується саме, яким чином мають доживати громади до кінця року, як вони можуть вносити зміни чи не вносити зміни в бюджеті, бо ситуація яка? Ради, які були колись, в законі про місцеве самоврядування написано, що зміни, виключна компетенція ради – це є формування бюджету і внесення змін до бюджету. І, по суті, тої ради, яка приймала цей бюджет, вже немає.
є об'єднана громада, яка не має до цього відношення. І цей закон врегульовує ці процедури, як це треба зробити. Це було буквально минулого тижня, ці нормативні документи прийняті. З іншої сторони, в тому законі передбачено регулювання, яке стосується, якщо, наприклад, не буде прийнятий державний бюджет, чи не буде прийнятий вчасно місцевий бюджет, а такі прецеденти в нас є, майже щороку відбувається, що ми не з першого числа приймаємо бюджет, а десь там 7-го, 8-го, 10-го, 15-го, це в кращому випадку. Деякі були сільські ради по територіях України, які там аж в лютому місяці приймали свій бюджет. І тому цей закон також врегульовує, бо в старому законодавстві написано, що рада може, використовуючи 1/12 від бюджету попереднього, використовувати свої діяльності. А тут ситуація яка? Рада нова. Будуть нові виконавчі органи, нові управління, нові люди. І вже не можна порахувати 1/12 від того бюджету. Тобто скільки? Цей закон також врегульовує ці процедури. Тобто прийнято дуже важливих багато законопроєктів минулого тижня, які дають можливість, будемо говорити, з оптимізмом дивитися на початок роботи з 1 січня об'єднаної територіальної громади як такої. Тому що ці повноваження вступають і з 1 січня 2016 року. А чи працював офіс реформ якось із народними депутатами? Волинь все-таки, ну, вже 4 депутати має верху в парламенті, якби, і вони теж можуть бути лобістами цієї ідеї. Звичайно, ми не тільки з нашими працювали, не з усіма, звичайно. Я не хочу сьогодні казати по прізвищах, хто був активніше до цього відносив, хто не активніше, але скажу так, що ті депутати на території їхнього округу, де створені об'єднані територіальні громади, вони були досить активні. А ви можете порахувати самі, це Володимир-Волинський район, Ковельський район і Луцький район. От. Ну, а глядачі хай можуть зробити свої висновки з цього процесу. А от щодо фондів, я так розумію, і навіть коли приїжджали експерти реанімаційної пакет реформи і народні депутати, які лобіюють власне цю ідею децентралізації, говорили про те, що їм всіляко будуть сприяти цим об'єднаним громадам і все законодавство, і ви кажете, та, що дуже багато законів приймається суто для них. Яким чином оце якесь фінансування буде ще? От В'ячеслав Католик згадував той самий фонд місцевого розвитку та регіонального розвитку і каже, що от там написали 13 проєктів, 7 відхилили і так далі. Ну, тобто, чи є це єдиний фонд, на який можна сподіватися, чи, можливо, є ще якісь фонди, які фінансують або можуть фінансувати об'єднані громади? На сьогодні така ситуація складається, що законом про добровільне об'єднання територіальних громад записано, що гарантована державна підтримка. Мінрегіон дає, будемо так говорити, роз'яснення, в чому має полягати ця державна підтримка. Перша можливість, з якої можуть громади отримати кошти, це той самий фонд, про який говорив В'ячеслав Артурович, що це є фонд, державний фонд регіонального розвитку. Він був щороку, але туди у вигляді проєктів подавалися від громад пропозиції, і до цього фонду звертаються не тільки об'єднані територіальні громади, можуть звертатися і інші сільські ради, там міста і так далі. Тобто конкурс там великий. Так, тобто конкурс великий. І те, що там з 10 проєктів якби 3 вже виграно, то це, як на мене, це дуже позитивно і це є великий плюс, тому що 100% звичайно не може, бо є по всій Україні такі пропозиції. З іншої сторони, на сьогодні Мінрегіон в проєкті бюджету 2016 року передбачає 1,4 мільярда саме безпосередньо державної підтримки для об'єднаних територіальних громад. Тобто цільове призначення так, коштів. Це, але ці кошти не будуть просто так даватися, вони будуть даватися по формулі, тобто, а формула буде дуже проста в залежності від території, в залежності від кількості населення. Тобто є, і ці кошти мають бути подані тільки для 159 об'єднаних територіальних громад, які утворилися в Україні, для того, щоб підтримати їх інфраструктуру на сьогодні. Але для того, щоб ці кошти також отримати, ну, звичайно, ми мусимо подивитися, що як вони будуть затверджені в бюджеті на сьогодні, який будуть депутати Верховної Ради приймати. Тоді можемо говорити вже 100%, що це вже буде прийнято. Але на сьогодні така робота ведеться. Але щоб отримати ці кошти, об'єднані територіальні громади також мають у вигляді проєктів це подати. Для чого це робиться? Ми коли знайомилися вже років 10, можливо, більше назад з діяльністю польських гмін, і коли вони працювали з європейськими коштами, з європейськими фондами, то, власне, вони тоді говорили про те, що Євросоюз їм також не давав коштів, просто так поділили на кількість населення все, оце вам, а ви там з ними робіть, що хочете. Ні, вони давали у вигляді
подавали проекти, потім на базі того, ми мусимо знати, для чого даються кошти, щоб був результат. А якщо є проєкт, є кошторисна документація, є відповідно бачення, як їх мають використати, то є і контроль за цими коштами. Тоді буде результат від їх вкладення. І таким чином на сьогодні якби спонукають об'єднані громади до такої нової форми, цивілізованої форми отримання допомоги і ресурсів. Тому що мусимо завершувати нашу розмову, тому що підбігає наш ліміт часу. Останнє запитання, яке хочу задати, це з приводу контролю роботи цих громад. От Юрій Ганущак, так, який приїздив, експерт реанімаційного ПКТР форум, фактично ідеолог децентралізації, обличчя цієї, цього всього процесу, сказав, що не контролюють фактично сьогодні прокуратура, зокрема, та роботу саме об'єднаних громад. Яким чином вони саморегулюються і як уникнути порушення ними закону? Бо ж можуть бути і зловживання в тому числі. Звичайно, наразі поки що вони ніяких таких нормативних документів чи фінансових операцій, які підпадали би під якби якийсь серйозний контроль, вони ще не здійснюють. Виконується бюджет в тих межах, в яких він виконується. Там є казначейські органи, які дивляться, чи правильне цільове призначення, чи неправильне цільове призначення. Ми можемо говорити про перспективу, як буде. Так, дійсно, на сьогодні прокуратура не має функції загального нагляду, і вона якби цього не здійснює. Але ми розуміємо, що є фіскальні служби, які контролюють, є інспекції різноманітні, які в тій чи іншій частині можуть здійснювати контроль за діяльністю. Ну і в першу чергу це контроль громади за тим, що відбувається. Тому що тут процеси публічні, їх не заховаєш. Тому що все зрозуміло. Якщо, наприклад, на рівні великих міст і так далі, не завжди всі мешканці там цікавляться чи бачать ці всі цифри, то на рівні територіальної громади люди бачать, як це відбувається. Чи голова на своєму місці, чи він не на своєму місці, чи як він жив до того, коли став головою, як він жив під час, як він живе після того, як пішов з посади. І найбільший якраз тут питання виховання нового підходу до своїх коштів, бо це кошти тієї громади, за яку завтра роблять садочок, дорогу, засипають ями і створюють, будемо говорити, позитивний імідж громаді і створюють хороші умови для проживання на цій території. Дякую вам, пане Анатолію, за розмову. Завершуємо тему децентралізації. Насправді дуже широка тема і дуже багато хочеться дізнатися і слухати. Ми будемо продовжувати далі висвітлювати цю тему, ці процеси для розуміння серед простих людей, тому що саме їх це торкатиметься. А на цьому будемо завершувати першу частину телепередачі «Під градом змін». Не ідіть з сайту «Громадське Волині», за 2 хвилини буде друга тема – це життя переселенців на Волині. А зараз дивимося огляд. Урожище сьогодні прощається із 43-річним Русланом Єлізар'євим. Уродженець села Сокіль загинув, перебуваючи в зоні АТО під час військових сутичок поблизу Маріуполя. Без батька залишилося 3 дітей. Цього тижня на Волині поховали ще 2 військових – 51-річного уродженця села Щаточин Юрія Полозняка і 53-річного Віктора Мельничука. 28 листопада лучани вшанували пам'ять жертв голодоморів. У місті відбулася скорботна хода. Під гаслом «Вимагаємо справедливості» студенти волинських вишів вийшли на марш гідності. Таким чином, організатори та учасники акції вирішили нагадати про перший розгін Майдану, а саме побиття студентів у ніч з 29 на 30 листопада 2013 року. У понеділок 30 листопада буревій завдав значної шкоди людським помешканням у різних районах Волині. Зокрема, у селі Дерно-Ківерцівського району без дахів залишилося 15 будинків. Луцька міська рада дала відповідь на першу електронну петицію, у якій пропонували перенести старий ринок із центру міста, а на його місці облаштувати площу для проведення ярмарків та фестивалів. Ринок поки що не переноситимуть, бо на це немає законних підстав, стверджують у відомстві. В обласному центрі зайнятості звітують, що цього року до них звернулися за пошуком роботи більше 200 жителів Сходу України та Криму. Для половини цих людей питання із житлом досі не вирішене. Про це йшлося під час відеоселекторної наради у голови облдержадміністрації. Діти переселенців
переселенців та лучан разом вивчають іноземні мови. Безплатні курси з англійської та німецької мов стали можливими завдяки проєкту «Мовна школа. Світ без обмежень», ініційованою громадською організацією «Переселенці Криму та Донбасу» за підтримки Луцької центральної міської бібліотеки для дітей та «Stabilization Support Services». Добрий вечір. Ви дивитеся передачу «Під градом змін». Зараз друга частина розпочинається. Ми будемо говорити сьогодні про те, як переселенцям ведеться на Волині. І я хочу вам представити своїх гостей. Ближче до мене Ердван Закір'яєв, переселенець із Криму. Доброго вечора. Добрий вечір. І пані Яна Агеєва із Луганська. Добрий вечір. Хочеться трохи вас розпитати. От минулого півтора року, як ви сюди приїхали, як ви почуваєтеся тут? Як вам вдалося тут адаптуватися? Чи маєте ви житло, чи маєте роботу? От про це поговоримо сьогодні. Як ви підтримуєте стосунки із земляками тут на Волині? І, можливо, хтось лишився там у вас, в Луганську і в Криму, відповідно. Як ставитися до того, що відбувається? Так, от про це поговоримо з вами. Пані Яно, давайте з вас розпочнемо. Півтора року на Волині ви, от розкажіть, будь ласка, чим цих півтора року було наповнено? Ну, по-перше, це було наповнено тим, що ми переживали, як воно там все закінчиться. Але коли стало відомо, що це закінчиться не скоро, то ми вирішили, що ми вже тут будемо жити. І ми вже залишилися, ми вважаємо себе вже лучанами, ми вже місцеві, ми знаємо, як куди приїхати, ми знаємо, як куди пройти. І нам тут подобається. Так. Чому саме Луцьк ви обрали? Вам хтось порадив? Коли сталася анексія Криму у квітні 2014-го, тут якраз був у відрядженні чоловік. І він був тут, а ми були в Луганську. І він подивився це місто, приїхав, потім ми ще трошки посиділи вдома і повернулися. І вирішили, що ми будемо їхати сюди. Ну, нам тут сподобалося. Ми не мали куди їхати, в нас не було тут, у нас немає ні родичів, ні друзів, нікого. Ми просто сюди приїхали і вирішили, що це нам підходить місце, і ми вже вважаємо, що ми вже місцеві. Ви орендуєте тут житло? Так, да, ми знімаємо житло. Угу. Да, ми вже приїхали одного разу. І нормально, знімаємо. Так, да, були спочатку питання, коли нам там не хотіли здавати житло, але ми вирішили це питання. Ну, ми добре говоримо українською, ми нормально тут орієнтуємося, ми можемо. Ну, довели, сказали, що ми нормальні. Ридване, ви теж півтора року вже в Луцьку. І розкажіть про свій шлях, як ви прийняли рішення? Ну, я приїхав сюди з Криму. Еще в июне месяце прошлого года. Вот, приехал я в Луцк, потому что у меня были здесь знакомые. Ну, вот, пришлось мне ехать сюда, потому что, ну как, Западная Украина и Западная Украина. Мне казалось, что здесь как-то энергетика больше располагает ко мне. Пришлось приехать сюда, да, но я, честно сказать, не пожалел ни капельки. Мне очень здесь нравится, народ хороший. Да, близкий по духу, близкий по всему. Очень народ нормальный, приняли нас очень хорошо. Даже нас, крымских татар. Да, вот есть у нас громадская организация, которая у нас заведует, сервер Зинедина. Да? Мы крымские татары Волыни, такая организация. Вот. Нас там состоят, ну, там несколько семей крымских татар, и в основном наши крымчане. Да? Есть у нас врачи, девочка. Есть у нас все работают по своим специальностям, вот, работают все. Вот. Конечно, все арендуют жилье, живут, учатся, работают. Кто-то, у нас очень много семей, которые не могут найти себе работу по профессии. Они здесь через центр занятости переучиваются, учатся на новую профессию. Да, там, вот. Буду трудоустраиваться дальше. А вы? Я так занимаюсь там своими там мелкими делами, так для себя, там, для души, для поддержки, как говорится, ну, штанов, да, вот так будем говорить. Вот, ну, как-то так.
Ви майже пенсіонер, так? Ні, ще ні. Трохи є до пенсії, але ще не пенсіонер. Як вас прийняли і чи були проблеми? От ви, пані Яно, вже сказали, що різне так було. Взагалі, коли ви приїхали в Луцьк, на Волинь, не всі хотіли давати помешкання, я так зрозуміла, так? Ну, були деякі питання. Тобто ми зняли одразу житло, але потім, коли приїхала моя племінниця і ми почали шукати, були дуже такі незручні моменти, коли людина, ми вже через агентство знайшли квартиру, домовилися, але це було вже пізно ввечері. Вона сказала, ну я зараз тут приберу, а ви вже приїжджаєте зранку. Ну, я розумію, що так можливо, потрібно було одразу там договір укласти, а потім там зранку приїжджати. Ми залишили якийсь завдаток. Зранку вона телефонує і каже, давайте я вам віддам завдаток. Мені діти сказали, що ми не будемо пускати там дівчинку з маленькою дитиною, тобто ми не будемо її пускати. А чого? Давайте от зустрінемось, я вам розповім. Ми з нею зустрілися, вона віддала мені там 200 гривнів цих. І каже, от знаєте, давайте ви мене зрозумієте. Говорю, знаєте, я вже втомилася всіх розуміти. Чого я маю вас розуміти? Тому що ми вже відмовилися від агентства. Ну, було таке питання. Потім нормально знайшли житло дівчинці, і воно нормально все. Ну от я пригадую, була дійсно така хвиля, коли ми почали переселенці до нас приїжджати, то розчарувалася думка суспільна. Одні сказали, що звичайно і з радістю приймали, а інші навпаки пускали таку хвилю інформаційну, що не треба. Ну, боялися. Ви знаєте, саме от страх, я думаю, тут був головною причиною. Чому? Тому що ну, дійсно Україну дуже довго ділили і чому вся ця ситуація виникла. Так, схід і захід, чому так акцентують увагу. Тому комусь і дійсно було важко. Але зараз, мені здається, вже нема такого. Ну, я не знаю. Ми знайшли наші господарі дуже такі добрі люди, але вони виханці з Грузії. І вони нас зрозуміли, вони сказали, ну добре, нормально, приїжджайте. Тобто вони нас зрозуміли, таке питання, коли залишаєшся без нічого. А ну, скільки ми дивилися квартири, ми шукали там і казали, ми разом приходили, казали, ми з Луганська, але ми вважаємо себе місцевими. І нормальні люди. Ну, таких от, я говорю, це один такий випадок був. Таких, як, ні, ну там були ще кілька таких неприємних моментів, але ну, вони, як на мене, ну, до нас, до нашої родини, я не бачила такого відношення поганого. Ви приїхали з дочкою? Так, дочка, вона, їй вже майже 12 років, вона навчається у 18-й гімназії. Аби туди потрапити, нам довелося підготуватися, здати іспити. І вона задоволена. Коли ми приїхали, виїхали звідти в травні, вона взагалі-то не зовсім розуміє, що відбувається в житті. Просто приїхали. Ви їй не розповідаєте, що там? Ми розповідаємо, вони в школі, вона це розуміє, але вона не бачила війни, і вона нормально це сприймає. Ми просто приїхали, ми виїхали сюди ближче, ми завжди сюди хотіли кудись там поїхати, поподорожувати, там, показати їй світ. І вона так це сприймає, що ми просто от вирішили там, трошки переживає, що там залишився будинок і все-все-все. Ну, я кажу, Єва, ну, на новому місці будемо якось по-іншому. Нормально. І друзі там лишилися чи теж пороз'їжджалися? Всі пороз'їжджалися. Були які, ну, знаєте, як колись вважали, що тут, як Редван казав, що колись казали, що то були друзі, а насправді то вони не дуже друзі. І вона навіть телефонувати тут не хоче. Угу. Ну, тим людям. Які там лишилися, да, так? Так, так, дуже важливо. Редване, от як ви зараз ставитеся до блокади Криму? Дуже пари. Положительно, очень. Мне это очень нравится. Я жду, когда мой Крым вернется домой. Все-таки, как говорят там, ну, на сегодняшний день крымчане в родную гавань, ну, в родную Украину, чтобы мы зажили там все, как раньше жили, уважали друг друга. Кому там не нравится, будь ласка, есть там 4 километра от Керчи, будь ласка. Едьте, но Крым, он должен быть оставаться, он останется, и в любом случае он остаться должен в составе Украины. Mm-hmm. Я только за это, я очень сильно поддерживаю нашу блокаду, с блокадой общаюсь каждый божий день, со штабом блокады. Я так розумію, ви ще їх морально підтримуєте, так? Щоб морально, морально, да. Там з Меджлісом на Валіксеївці общаємося, да. Я общаюсь там з людьми, які на блокпостах стоять, общаємося.
поддерживаем, зовут в гости приехать, ну, как-то так. Хто лишився там у вас в Криму? Ви з ними підтримуєте стосунки з зі У мене, ну, залишилися там, звісно, родителі. Ну, родители живут там в Северном Крыму. Остались у меня дети, двое, я разведен. Дети остались там у меня, да, две мои кровинушки. Вот. Живут они там себе пока вот так, да. Вот. Без света, конечно, тяжело. Ну, как сказал, даст Бог, все будет нормально. Это все делается во благо того, чтобы Крым быстрее вернулся домой. На Україну, щоб все було так, як раніше було і хорошо було. Тільки за це. Я даруйте, можливо, надто так буду лізти в ваше життя. Ну, я мушу просто розпитати. Вони не приїхали сюди, тому що вони захотіли там лишитись, чи просто... Чи мама не відпустила? От чому так? А, діти? У мене діти маленькі. І батьки ваші? Ні, батьки, ну як, батьки, вони у мене старі родители, да? Ну як, вони вже по 65 років. Ну как, во-первых, они живут в селе, да, куда им все бросать и переезжать, да, ну, а дети у меня маленькие, у меня дочери вот 12 числа будет 9 лет, а сыну вот было в октябре 6 лет, они у меня маленькие, ну, конечно, каждый день там, сейчас вот последнее время реже, а так каждый день по часа по 3, по 4 общался с ними по скайпу, вайбер, ну, как-то так. Але ж дивіться, вони зараз живуть в Росії. Ні, вони живуть зараз в Криму. Это, Криму, але це... там Росія панує, школа, і там, зрозуміло, нав'язується вже зовсім інша ідеологія. Ну, я вам скажу, да, но это, оно більше нав'язується в районі Сімферополя, Бахчисарай, то есть центрального Крима. А я живу на окраїні Крима, там у нас є, но не так сильно, у нас там більш спокійні к этому относятся. Поэтому как-то так. Никаких, вот я вот общаюсь со своими, вот у меня там один друг есть, да, я с другом общаюсь, да, вот сослуживцы мои, тоже проукраинские, которые за Украину, да, там они общаются, друзья ко мне приезжают из Крыма сюда постоянно, да, вот в месяц раз вот друг приезжает ко мне, вот тоже жду, вот на днях должен ко мне. Все люди за блокаду электрическую, за блокаду продуктовую. Еще попросили, чтобы им отрезали ГТС, городскую телефонную связь, да, чтобы не было интернета, чтобы люди вообще, да, и говорит, перекройте газ, и тогда быстрее люди убегут отсюда. Говорит, тогда будет уже Россия просто не готова, она никогда не потянет. Она при великом государстве Советского Союза Россия не потянула Крым, отдала его Украине, да, еще в 54 году. Украина, Крым без Украины, он все равно не выживет. Как бы он был бы там, он турецкий, американский, какой бы он ни был, но он без Украины никак не выживет. Вас там называют бандеровцем? Нет, татаро-бандеровцем. Я татаро-бандеровец, я этим горжусь, я пишаюсь цим. Я так розумію, що ви відрізняєтеся дуже так від своєї родини. Да, я очень люблю Україну, очень сильно люблю. Я люблю, може би, даже так скажу, я даже не побоюсь этого слова, я, може, даже люблю Україну больше, чем любят ее українці, которые всю жизнь прожили на Україні, да? Я являюсь патріотом України, мені нравится здесь жить, мені дуже нравится Україна. А як ви дітям розповідаєте про Україну? Ну, я вам скажу, діти у мене, дочка у мене дуже относится к этому хорошо, да, там, она... Пока нету там мамы, она может со мной по-украински трохи поразмовляти, да, але так, мы здесь спілкуємося украинский. Ну, вот, сынок, он поначалу, ну, я им говорю, не надо говорить, что Украина это хорошо, Россия это плохо. Говорите, что Украина это плохо, Россия хорошо, потому что дети мои крымские татары, а вы на сегодняшний день понимаете, что очень опасно жить в Крыму, крымскому татарину и украинцу. Очень много, у меня друга хорошего моего, ФСБшники, да, будем говорить так, они его украли, у него ребенок 27 августа, у него ребенок, порок сердца, он собирал деньги, чтобы сделали ему операцию, ну, на сердце,
Его украли, до сих пор его найти не могут, ну, навряд ли его уже найдут, это однозначно, потому что там, кто пропал, тот уже не находится, однозначно. Ну, очень много трупов подбрасывали крымских татар, украинцев, знаете, да, Сенцова нашего, да, там таких журналистов, да, тоже очень много проукраинских, да. Недавно, вот как-то месяца 4 назад, тоже с плена, с симферопольского плена вышли 10 человек. Это первый учитель украинского языка в университете какого-то, вот было. Их там, они их держали в плену в симферопольском центральном военкомате, в подвале. Там парень говорит, приехал в Симферополь к другу, ехал в Ялту. И в Симферополь с ЖД вокзала выходит, его ополчение взяло. Как говорится, и он просидел в плену, в подвале каком-то, и их там, говорит, было очень много людей, и 10 человек, вот я помню, или, по-моему, в августе месяце, или в сентябре месяце их отпустили, они приехали вечером на Украину, давали интервью, это было видно. Очень, очень тяжело, поэтому я детям говорю, не говорите, что вы даже татары, говорите Украина, ой, Россия, Россия, потому что очень опасно, я переживаю, если, не дай Бог, мои дети украдут или еще что-то, это страшно. Не розуміють, так? Що? Нет, вони понимают. Так, як тато каже. Так, так, вони понимают меня, конечно, они меня поддерживают, особенно меня поддерживает дочь, сын у меня маленький, он как-то так, а дочь меня поддерживает, да, она когда... Нету мамы, там когда нет, она может украинскую книжку вытащить из-под дивана, почитать. Вот, она у меня спрашивает, як це буде так, що це таке каченя. Ну, дети есть дети, дети наше будущее. Ну, она понимает меня, дорогая. Ну, я дуже вірю в те, що ви зустрінетеся і в Україні. Зустрінетесь, коли Крим вже повернемо. Это 100% ми увидимся. Конечно, это мои дети в любом случае. Да. Просто мне небезопасно заезжать на территорию Крыма. Да. Угу. То есть, треба трохи почекати. Да, надо подождать чуть-чуть, да. Угу. Ну, хотя дети есть мои дети, я скучаю по ним, да. Пані Яно, ми вже почули цю дитячу тему, зачепили. Ви теж тут працюєте з дітьми. І зараз ви особливо працюєте над проєктом. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, як вам вдалося його запустити? Я взагалі-то за освітою, я юрист-економіст. Тобто я маю дві освіти, я завжди працювала за фахом, а сюди приїхали я... Перед тим, як їхати, я працювала репетитором, ну, за станом здоров'я довелося піти з роботи, я працювала репетитором з англійської, тому що я це дуже, я добре знаю, і мені подобається працювати з дітками. І коли сюди приїхали, мені запропонували, кажуть, а давайте, от, напишеш, тут є можливість, давайте подаш заявку. Я говорю, ну, давайте. Я кажуть, початківцям все, дуже. Я написала заявку, я виграла цей грант, ми домовилися з бібліотекою на Грушевського 1, і нам дуже подобається, відношення у бібліотеці дуже гарне, і дітки місцеві, лучани, приїжджають, і дітки переселяться. І нормально, тобто в нас англійська, у нас німецька мова, англійську викладаю я, а німецьку викладає місцевий хлопець, він закінчив місцеві Лесі Українки, і він дуже добре знає німецьку, він там був у Німеччині, і він викладає, дітям дуже подобається. Хоча німецька зараз вчиться десь після 5 класу у школах. Тобто, але менші дітки, сьогодні ми дивилися, я там бігала, перший клас, другий клас, вони приходять, вони в захопленні, їм так подобається. І німецька, і англійська, і вони їздять там, я не знаю, там з Луцька, але з таких віддалених районів, але кажуть, мама, привозь мене, я буду їздити. Їм подобається такі, ну... Нормально, нам якось так. Я не можу сказати, як це в мене. Я не можу сказати, що я дуже хотіла. Але я, мабуть, десь там підсвідомо я хотіла займатися цим. І ось виграла цей грант. До кінця лютого ми займаємось. І ще є місця на німецьку мову. На німецьку мову ще наберемо. Англійська вже заповнена повністю. В мене більше 40 учнів. Я вже більше не потягну. У нас наступний рік іноземної мови, і саме англійську зараз на всіх рівнях вчать, тому попит є такий. Якби запустили хвилю, знаєте, німецьку, треба всім обов'язково знати, тоді б німецьку вчили. Ще хочу вас розпитати за діток. От ви бачите тих переселенців діток, які приїхали до нас. Вони вже адаптувалися? Вони вже розуміють, що тут безпечно? Ви знаєте, ті дітки... які отримали якісь психологічні травми,
Ви знаєте, я у нас в організації таких не бачила. Ну, як до того, що, ми, можливо, я вже познайомилася з ними пізніше, коли вони вже адаптувалися. Mm-hmm. Тобто вони вже, ну, там не бояться вибухів, там цих салютів, чи ще тут чогось такого. Дуже важко вам говорити. Та, я ну, ми жінки взагалі флексиві, тому емоційні ми дуже це сприймаємо так дуже близько, тому що, ви знаєте, я теж, коли почалося оце все, військові дії, і в мене теж є діти, і я це сприймала насамперед через них, так? От, тобто, що їх чекає, і що робити, і що буде далі. І куди бігти, як кого збирати. І в нас на Волині теж була паніка. Ну, люди ж, їм властиво, правда, панікувати, коли починаються військові дії. Хоча, здавалося б, Волинь ще далеко була. Але тут це було, і думки такі виникали. І я можу тільки уявити, як це складно з одного місця, де в тебе все, просто його лишати і переїжджати. Переїжджати кудись. Ну, де Україна, але де невідомо, як тебе зустрінуть. Насправді, тим більше, дуже багато говорилося про те, який це в нас край бандерівський. Ой, та ну, ви знаєте, це перебільшення. Я навіть можу сказати наступне. В мене мама, вона взагалі-то вона з шахтного селища під Антрацитом. І вона все життя мені розказувала, казала, що Україна, ми мали це зараз. Ну, вже всі мої вже знають, що я така собі тонка сльоза. Я можу в будь-який момент розплакатися, але потім заспокоїтися. І мама, вона ми кажемо, мама, ти в нас така собі бандерівка, тобто вона нас навчила, а потім ми це самі, коли вже підросли там, тобто там я там з братом, ми це зрозуміли. І вона нас до цього привчила. І ми ніколи не вважали, що цей край такий собі, ну, такий собі важкий, жорстокий, там якісь там бандерівці. Я, ну, взагалі-то я не бачу проблеми. Я не бачу проблеми. Але в мене є там залишилися мої однокласники, там люди, з якими я там з 10 років ми разом були. Дівчинка, яка їздила сюди, вона їздила на майстер-класи. Вона має багато друзів звідси. Вона їздила там багато, там, ну, там ходили то Говерла, то ще кудись. Тобто вона тут була. І потім, коли все це почалося, я від неї почула, що бандерівці їдуть там автобусом, там будуть нас вбивати чи ще щось. І я, ну, я намагалася сказати, ну ти ж бачила цих людей, ти їх всіх знаєш, ти тут як місцева. Ні, ото все. І все, вони поїхали до Росії, вони там залишили. Ну це сусіди. Ритуана, ви дуже гарно спілкуєтеся з такими людьми, так? Я не можу. Я коли починається це все, мені хочеться, я все, я кажу, все, до побачення. Я не буду свої нерви. Що, як ви живете їхні міфи про Україну, про бандерівців? Бандерівці хороші люди. Я їх уважаю. Жалко, что их мало, только всего лишь 46 миллионов. Надо было, чтобы хотя бы было бы 150, а не 46. Было бы интересно. Да, нам надо свет отключить, может рождаемость повысится чуть-чуть, как в старинном. Будет хорошо. Украина сильное государство, Украина непобедима. Надо любить Украину нашу. Ну, я зараз вам захоплююся. Я навіть не буду приховувати. Але хочу ще до однієї теми повернутися. Вам цього року не дали голосувати. Були вибори. Як ви це сприйняли? Це ж ну, давайте я потім скажу. Ні, давайте так? Вас вислухаємо. Потім ні, от я ну, тут вже, да. Діло в тому, що я скажу так. Да, я за свої там 12 лет, я ніколи в житті не ходив на голосування, тому що я вважаю, що голосування, да, там, вибори – це... Да, он без меня все равно решится, и все. Поэтому я этому не придал никакого абсолютно значения, мне было все равно. Я знал, что я гражданин Украины, у меня есть паспорт гражданина Украины, я люблю эту Украину, и мне все равно было. Пойду я на выборы или не пойду, для меня это не играет никакой абсолютно роли. Для ваших земляків вони так само це сприймали? Чи? Ні, ну, були, звісно, там проблеми, да, то, що... Как сказать,
сделали нас не резидентами Украины, да, вот крымчан, да, Донецкую, ну, Донбасс, да, там будем говорить, там, Донецкую, Луганскую область. Мы как не резиденты Украины были, имея украинский паспорт, ну это глупо, вы понимаете. И во-вторых, я думаю, мы обязаны были идти на голосование, голосовать, да, ну то есть люди, которые желают голосовать, да, они должны были проголосовать, потому что мы-то здесь как временно переселенцы, да, там у нас есть, мы зарегистрированы в департаменте соцзащиты, да, да, там, зачем нам тогда было делать эти справки, зачем нам надо было отмечаться, чтобы не давать нам право голоса, с одной стороны, это тоже плохо, да, ну, для меня, я лично, для меня это никакой роли не сыграл, да, ну, конечно, это плохо, конечно, что, ну, получается, мы как не люди здесь, знаете, да. Знаете, мы приїхали на Волинь і починаємо там, ну, розпитуємо людей, кажемо, а як от нам там кудись проїхати? Я розумію, що всі не місцеві. Що всі якось звідки приїхали. І ви не спитаєте, ви там підете там до церкви, потім там на аптека, потім ще щось куди, і потім туди. Я говорю, ви мені скажіть адресу. Адресу не знають. Вони знають, як туди пройти. Тобто люди тут. І коли я от питала, говорити звідки, я з Ровна, я з Івано-Франківська, я там зі Львова, я там ще хтось. Тобто, я говорю, а чому от вони мешкають, вони тут нормально мешкають, вони тут голосують, а ми що? А ми не громадяни України. Тобто це було, ну так, досить принизливо вважати себе, ну, такими недогромадянином України. Це була одна сторона цього питання. А інша сторона питання, коли намагалися вийти, ну, скажімо так, зі своїми якимись ініціативами, але ми навіть не можемо піти там депутатами чи кимось, тому що в нас немає місцевої прописки. Це інше питання. І останнє питання – це коли вже пройшли вибори, і вони починають місцеві казати, що пройшло тільки 43%, а я кажу, і тепер ви мені не кажіть, що це східняки винні в цьому. Тобто ви самі себе вибрали цю владу, то до того ви ще могли сказати, що у цьому бардаку в країні винні ті, хто зі Сходу, але в своєму бардаку ви винні самі. І, ну, таке, знаєте, неоднозначне відношення. Правильно, я громадянин України, і я маю право там проголосувати. Я вже півтора року тут мешкаю, я вже вважаю себе лучанкою. Моя дитина вже говорить українською, вона вважає себе, вона знає, вона каже, так, я їду додому, я їду у Луцьк. Ну, і звідкись там їде, там, з гості. А тут, ну, таке собі неоднозначне питання. Ви ж розумієте, що ми такого раніше не переживали. Ну, принаймні, ми сучасники, так? Те, що було в історії, те було, це ми можемо прочитати і, ну, десь спробувати зрозуміти. Але те, що зараз відбувається, це є досвід такий, якого ми не знали. І, безумовно, треба, щоб законотворці теж це розуміли. Багато хто ще не розуміє, не усвідомлює, і тому воно так виникло. Я все-таки дуже сподіваюся, ви ж активні. Ви показали, що ви можете дуже багато всього. І, чесно, для мене ви, наприклад, взірець. Тому що ми собі сидимо на насиджених місцях, і ми дуже часто нарікаємо на те, що в нас щось не так. А вас життя поставило вже в такі обставини, коли треба було дуже швидко приймати рішення. Ви наважилися і ви лишили все те, що вам було дороге, безумовно. Це ті краї, де ви народилися, де ваші діти народилися, і в когось от у вас ще й живуть там діти досі, і батьки живуть. Тому ви, ну, я чесно, я вами захоплююся, я бажаю, щоб у вас все складалося якнайліпше. Я сподіваюся, що ті волиняни, які побачать наш ефір, вони теж свою думку складуть, і, можливо, хтось і змінить про переселенців, тому що думають по-різному, а люди ж то різні скрізь є, не тільки в Луганську, в Донецьку, так? На Волині ж теж вони не золоті. Ну, може бути, є, але я не зустрічав. Тому я бажаю, щоб це все вирішилося. Ну, звичайно, треба піднімати питання. Всі болючі питання, проблеми, їх треба озвучувати, щоб можна було далі їх розв'язувати. Ми їх намагаємося озвучувати, ми намагаємося звертатися до влади з цими листами, багато чого. Але, ну, як місцевих не чують, нас теж не дуже чують, скажімо так.
Ну, в нас ще влада, даруйте. Знаєте, ще з радянським мисленням у нас влада, на жаль. Поки що немає таких, Ридван. Ви так з гумором на все реагуєте. Ну. Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую, що ви з нами поспілкувалися, що ви є серед нас. Ви теж для нас є дуже таким уроком. Дуже цінним уроком. Те, що відбувається зараз в Луганській, в Донецькій області. Ми, насправді, зараз всі взаємопов'язані, тому що багато чоловіків з Волині є там. Дехто багато не повертається звідти. І ваші так само. Тому ми дійсно є єдині. Я вам дуже дякую за спілкування. Тридван, неудружений чоловік. Давайте зробимо рекламу. Я би хотів в кінці всієї нашої передачі сказати, да? Я горжусь Україною. Слава нашому українському народу, слава нашому кримсько-татарському народу. Да? Щастя нам, здоров'я, і щоб у нас не було більше війни, щоб ми любили, уважали друг друга, щоб ми повернулися в Крим, а ви, господа влучані, українці, приїжджайте в наш рідний український Крим. Більше нічого вам сказати. Дякую. Вам ось такі наші переселенці. Ви їх побачили, ви їх почули. І тільки за вами ваші думки і рішення. Україна – то дійсно єдина країна. Ридван Зікір'яєв, переселенець із Криму, та Яна Агеєва, переселенка із Луганська, були сьогодні у нас у гостях. Дякую вам усім за увагу. До побачення. До побачення.